Інформаційний день триває. Зокрема, поговоримо ми про чергове звернення президента в властивому для нього стилі на мобільний телефон. Щоправда, вже із якістю звуку кращою, ніж попереднє було. Записав це відео Володимир Зеленський. Розповів там про нормандський формат, хоча нуль, по суті, новини, тому що розповів, що готові, але треба ще щось там пропрацьовувати. Також згадував і про Верховну Раду, що сказав, зокрема, про своїх депутатів, які вже встигли оскандалитися. Давайте послухаємо. Третього депутата по кількості, я маю на увазі, було виключено з партії «Слуга народу». І ми цим пишаємось, тому що у нас продовжується очищення, тому що ми дійсно партія народна, «Слуга народу». Завжди казали, якщо ми будемо знаходити щось кримінальне, якісь новини будуть про договорники, чи люди не ідеальні, чи якісь кримінальні справи. На жаль, будемо знаходити серед людей, тому що це не наші родичі, це не наші друзі. Здравствуйте. Добрий день. Здрасте. От заради таких людей, чесно кажучи, і працюємо. Так ось, коли будемо знаходити таких людей, будемо виключати. Розпочинаємо нашу розмову в студії. У нас у гостях Віталій Бала, директор агентства моделювання ситуації. Доброго дня, пане Віталію. Політичний експерт Микола Довинюк. Доброго дня, пане Микола. Доброго дня. Отож, каже, до речі, про Володимира Зеленського, третій депутат – це пан Роман Іванісов, який став фігурантом справи про зґвалтування, був, точніше, фігурантом цієї справи. Дотепер тривають там катавасії, був вирок, погашений, він не погашений, така історія, але він тепер на фракції «Слуга народу». Пане Віталію, вас для початку запитається. От каже президент, що ми пишаємось тим, що ми виключили його з фракції. Так пишатись є чим? Ну, перше, стосовно відео. Звук так, краще, відео стало гірше. Я би порадив все-таки знизу не знімати. Це класика. Я розумію, що то кіно, яке знімалося 95-м кварталом, воно ніякого відношення до мистецтва не знає. Да? То, напевне, не всі розуміють, що таке оператори, бо вони там інших людей наймали. Коли самі починають знімати, в них не зовсім це виходить, тому хай краще повернуться до професіоналів. Або спитають, бо знизу знімати, ми бачимо, зовсім не гарно. Хоча я погоджуюсь, от ми коли дивилися з паном Миколою, що йому подобається вітатися зі всіма. Він артист. Тобто він до цього часу ще грає роль, я думаю, Голобородька по великому рахунку. Це, якщо розібратися, це можна було би вставити в будь-яку серію, так, сезону любого про цей, як там, «Слуга народу», так, і ми побачимо, і різниці ніякої не буде. Стосовно виключили, він сам, як, наскільки я пам'ятаю, там написав, що поки буде розслідування, він відійде, тому, якби, умовно кажучи, вони дотримувалися те, що вони, я маю на увазі партія «Слуга народу», говорили під час виборчої кампанії, за що виступали, маю на увазі там проти конопродавства, проти старих якихось методів. Вони, по-перших, двох конопродавів вже, якби з фракції. Я тоді, до речі, говорив і публічно кажу, це зараз просто шанс показати, що ви інші. Вони цього не зробили, тому все, що зараз відбувається, це просто наслідки того, що вони самі наробили купу помилок. Я маю на увазі партія «Слуга народу» і її керівництво. Пане Миколо, крім того, що президенту подобається така манера спілкування з народом, то на кого спрямоване це відео? Бо пан Олексій Гарань, професор Києво-Могилянської академії, у попередній годині ми з ним говорили, він розкритикував таке відео. Тобто там далеко не головною є суть, скажімо так, він сказав, а можливо форма і цікава. Ну, форма блогерська, типова, тобто в тіктоці десятикласники таке щодня пишуть, тому спроба бути сучасним, як мінімум, може бути зарахована. Друга річ, що президент той сам всіх сутий не розуміє того, що всього, що відбувається, і воно впало на його бідну голову, і, скажімо, зрозуміло, що йому краще от гратися з формою, ніж зі смислами, з контекстами, тому що зараз, насправді, мала би бути дуже жорстка підготовка до нормандського формату, де Путін його переграє просто на три рахунки, і, скажімо так, ті сигнали, які лунають з Москви, вони зовсім не втішні. Тобто на цю зустріч будуть тягнути і газові домовини, і там питання окупованих територій, і різні речі, до яких Зеленський просто фізично не готовий. От я насправді продовжив би тезу пана Віталія про серіал. А ми вже не є глядачами наступного сезону, ми вже учасники наступного сезону. Коли головний герой почав жити реальним життям, то якраз таки глядачі, як в «Чорному зеркалі», вони вже стали інтерактивними
гравцями. І от якраз таки ми вже не будемо спостерігати, ми на собі будемо відчувати все те, що цей Голобородько робить. От. Але для нього теж дуже важливо в якийсь момент перестати грати, бо він то грає Коломойського, коли він хоче бути брутальним, то він грає Голобородька, коли він хоче бути політиком, ну в якийсь момент він грає себе або просто стає собою. Тому тут якраз таки потрібно вже ставати політиком і потрібно перестати бути актором. От. Але, тим не менше, мені форма сама подобається. Тобто, насправді, нічого поганого в цьому немає. Тобто, і те, що непрофесійно зараз вони це роблять, я думаю, це спроба показати несистемність. От, з іншої сторони, всі, хто професійно міг знімати, вони зараз розійшлись по різних посадах. Хтось пішов радником в РНБО, хтось пішов там в Верховну Раду. Тому цих професіоналів вже, по суті, й немає. Вони зараз намагаються стати професіоналами в інших сферах. Питання, наскільки якісно вони намагаються стати, ну, це вже інше питання. Але, як мінімум, ось ці спроби бути сучасним, ну, вони, як мінімум, переслідують Зеленського. Більш того, він, ну, за віком достатньо молода людина, от, тому він намагається якраз таки зараз демонструвати ось цю сучасність. Плюс для багатьох це достатньо зрозумілий формат. Тобто люди, які там користуються соціальними мережами, і навіть різного віку, і від молодого до старшого, для них це близько, вони такі відео відправляють один одному родичам. І він якраз таки намагається зняти цей бар'єр висоти влади, входного порога влади. От, але якщо не буде реальних покращень життя там на вулиці, якщо підуть ціни вверх на газ, якщо далі будуть рости ціни, тоді вже ось це відео вже нічим не скрасить. Тобто воно не замінить суть якості прийняття політичного рішення. Тому що воно поки що ще режим виборчої кампанії, режим серіалу, але поки що це не режим вже такого державницького політичного процесу. Якщо говорити, на кого це відео, пане Віталію, спрямоване, хто споживач цього відео, воно допоможе президенту якось тримати рейтинг, бо немає зараз свіжих соціологів, ми перед ефіром говорили, що не опитували соціологи прям таким питанням прямим, за кого ви там проголосували наступного тижня, але в принципі бачимо, що дії влади підтримує верх 60% українців. Ви знаєте, люди, мені дуже подобається один вислів, я його прочитав у Фейсбуці, що люди з вищою освітою вчилися для того, щоб намагатися зрозуміти дії, рішення людей з середньою освітою. От мені приблизно задали зараз таке питання. От пан Микола намагався з свого досвіду політичного експерта та дуже красиво пояснити, для чого це відео знімалося. З моєї точки зору, воно абсолютно не для цього знімалося. Хоча логічно ми можемо вибудувати любу, дійсно там. Молодий електорат, особливо десятикласники, вони ще не мають права йти голосувати. Хоча десятикласники, вони краще знімають, ніж це було знято. І коли я говорю про професійніше, вони це роблять більш, як кажуть, професійніше, і воно виглядає краще. Ну, я думаю, що, можливо, з часом і Володимир Зеленський почне краще знімати. Бо раніше його знімали, якщо він сам, можливо, просто він ще не вміє. Він на операторські функції ще в нього не знайшли. Навіть і ми, да, от ми з Олексієм Голубуцьким проводимо там, коли політехнологи на зв'язку ще понеділка, то у нас також там з професійності не завжди добре виходить, бо це має бути певна практика. Але я хотів би підчепити все-таки цю думку, яка насправді дійсно, ми маємо завжди про зміст і про нормандський формат. Дивіться, в Росії відбулося засідання Ради національної безпеки і оборони. Тільки після цього чомусь позвонив Володимир Зеленський Путіну, і вони ніби там про щось поговорили. Тобто не ми зібрали також свою Раду національної безпеки, щоб ми розуміли, про що йде мова. Бо коли я чую, от, наприклад, так, там помічник президента, який ніби займається міжнародними справами, як говорять, він там основний, Андрій Єрмак, якого я знаю давно, так ще з часів навчання, скажімо так, у нашому інституті міжнародних досвід, тільки просто молодші курси були. Коли Єрмак заявляє, що ми там боремося за суверенітет і там ніби за територіальну цілісність, ну, напевне, він не знає, хоча він юрист міжнародних за фахом, що державний суверенітет – це верховенство держави на її території і незалежність міжнародних відносин. Якщо ми говоримо про якийсь особливий статус з іноземними країнами, якщо ми з ними обговорюємо, які вибори і в який спосіб мають відбуватися на нашій території, де тут державний суверенітет? Тут насправді ще й загроза реальній владі, тому що верховенство держави на території, це мова йде про виключно єдину публічну владу, яка є на цій території і яку слухає населення, умовно кажучи, яке відноситься до певного населення, і посади там всякі призначає саме ця єдина публічна влада. Коли ми починаємо це говорити з іншими державами, про державний суверенітет взагалі не йдеться. Я хотів, щоб ми саме про ці речі, це насправді дуже серйозно, бо коли
задають питання, чи ви там підтримуєте зустріч з Путіним, там 75%. Я тоді навіть запитав там на одному з ефірів, я хотів би бачити анкету, скільки людей з вищою освітою, щоб вони розуміли, про що йде мова. Бо якщо запитати напряму любого громадянина України, чи хочете війни, чи миру, я думаю, ну тільки ідіот чи психоненормальна людина скаже, що я хочу війни. Тобто абсолютно зрозуміло. Але я хотів би, щоб наші громадяни розуміли, що це може відбутися за рахунок зменшення суверенітету державного України. І зараз те, що відбувається, на мою думку, якраз до цього всього веде і загроза реальної територіальної цілісності. Тому якщо в такий спосіб 9 грудня це все відбудеться, ну я не знаю, як далі будуть розвиватися події, бо активна та меншість, яка насправді вже не така і меншість в Україні, вона може це сприйняти дуже неадекватно. І мені дуже ну якось незрозуміло, чому от якісь такі загальні речі будемо говорити там. Ну окей, гуманітарна проблема, я розумію, але президент України дзвонить, що давайте верніть нам унітази. Ну, напевне, це не зовсім. Це десь приблизно з того відео, яке ми дивилися, якщо ми говоримо по формі. Насправді, якщо можна додати, більшість країн і управляється меншістю. Так. Тому що завжди намагаються чути голос більшості, але по великому рахунку всі країни управляються меншістю. Просто нинішня влада на цього мене враження не розуміє. Вони, ну, з моєї точки зору, вони ще виборчі компанії, вони далі продовжують. Вони от так заграють якісь там речі, вони не розуміють, що може наступити момент, коли ця пасивна більшість, яка ніби там їм кричить, вона стане в стороні, буде спостерігати, що ця меншість зробить з нинішньою владою. Але пасивна більшість, коли бачить помилку, вона відрікається від своїх попередніх соціологій. Так я ж кажу, вони відійдуть і будуть ще під'южувати ту меншість. Перша соціологія в постфашистській Німеччині відповіла на питання, хто винен в війні? Гітлер. Ви його підтримували? Ні. Тобто 90% людей вже Гітлера не підтримували, вони його не знають, вони відрікають. Те саме буде в Росії, те саме буде там з багатьма іншими. А щодо, власне, нормандського формату, я думаю, що тут розрахунок Зеленського десь чимось продиктований складністю рішення. Тобто укомплектовано воно буде в кілька шарів. Перший шар буде, те, про що говорить пан Віталій, десь ми посунемося в незалежності, чого б дуже не хотілося і що насправді не з'їсть країна, вона цього не пропустить. Але це буде таємне рішення. Ось тут ми десь поступаємося, про це дізнається пізніше і ми будемо шматками його віддавати. А друге буде дуже популярне, красиве, гарне рішення, яке буде казати, ось дивіться, як прекрасно, як він поїхав, легко все зробив. На це розрахунок Путіна. І на це може бути розрахунок Зеленського, що ось якраз складним рішенням ми спробуємо продати, ось легалізувати це скорочення незалежності і повернення території. Зеленський сьогодні, який в конфлікті навіть своїм головним партнером, власне, і інвестором політичним з Коломойським, для нього зараз Путін виглядає найкращим союзником в форматі повернення території і в форматі зупинення війни. І, от, і він якраз таки робить розрахунок, соціологія, про яку ми говорили, чому вона не публікується. Реальний рейтинг. Нам зараз йде підміна понять. Ось вам довіра, начебто рейтинг. Ось вам схвалення, начебто рейтинг. Кожен пункт, який просідає, зараз намагається замінити іншим, який трошки вищий, ніж попередній. Всі соціології з останні 2-3 місяці граються в цифру навколо 70-60. І коли один з показників просідає нижче 60, беруть інший. Тобто спочатку був рейтинг там 63-73, да? Він просів, почали гратися з довірою, зараз граються зі схваленням, потім будуть там ще з чимось, да? Але реальний рейтинг вже просив нижче 50. І Зеленському, щоб його повернути, зараз потрібна якась швидка певна перемога. І ставка йде якраз таки на нормандський формат, щоб закрити рік. Бо відео цим не накормиш країну і підняття цін на газ, не отримання траншу МВФ. Більш того, там часто безглузді рішення самого Кабінету міністрів, вони призводять до того, що рейтинг просідає. Кабмін, наприклад, ну, невпинно з'їдає рейтинг Зеленського. Кабмін, який зараз, наприклад, проводить закриті засідання, які, до речі, всіх них буде атестація. Зеленський буде проводити до кінця року. З кожним з ним буде бесіда. Якщо хто не пройшов відставку, якщо таких буде більшість тих, хто не проходить власне, цей екзамен, взагалі, якщо їх буде занадто багато, вони йдуть в відставку всім Кабміном. Ну, це приблизно, якби я зараз проводив співбесіду, ну, не знаю, там, з артистами балету, так? І от я би визначав, вони є придатні чи не придатні. Але я намалюю інший сценарій, який може бути в нормандському форматі. Якби я консультував російську владу, я би себе радив це зробити. Довести до того, щоб Зеленський відмовився від тих пропозицій. Тобто, я думаю, що насправді вже є текст узгоджений між Макроном, Меркель і Путіном. Можливо, дещо знає про це Зеленський. Тобто, публічно він відмовляється від цього. І тоді Путін каже, люди добрі,
Санкції. Насправді Росії треба санкції. Бо навіть якщо він погодиться, все рівно санкції певний період часу будуть діяти, поки не буде виконаний весь цей комплекс заходів, що є для економіки Росії дуже небезпечно, бо буквально на цьому місяці вперше там, та, вірніше, навіть в кінці цього минулого, вперше було таке зібрання там самі, да, Росія, Африка, вони намагаються збільшити в два рази товарообіг, бо там 40% тільки на один Єгипет припадає, там корисні купалини, озброєння. Тобто Росія шукає шляхи, бо насправді вона задихається, і це треба розуміти. І для них санкції, з моєї точки зору, це номер один пункт, і другий, що це громадянська війна зробити. От вони будуть зараз в цьому напрямку рухатися. Якщо вони це виконують, їм все рівно, чи прийде з перемогою Зеленський чи ні, для цього, для Путіна, головне, щоб знялися санкції. Але європейці погоджуються, вони можуть все-таки намагатися заставити це підписати, бо це треба Макрону найбільше, в першу чергу, не так навіть Зеленському з рахунку з тим, що в нього проблеми в країні, щоб він закрив питання, і він як новий лідер після Меркель Європи, що він вирішив питання війни в Європі. І тут буде, от, з моєї точки зору, якраз між Макроном і Путіним буде реальна війна, Меркель, скоріше за все, буде десь в нейтралітеті, а наш президент, він же супер підготовився, він ролики знімає, він же ж його ж не вчать. Він буде сидіти на все і дивитися, про що вони говорять. Знаєте, як деколи на птічому язикі каже, перекладіть мені, про що вони говорять. От я думаю, що насправді десь буде відбуватися так. Але я погоджуюсь, що ми про це не знаємо. Там дійсно буде, скоріш за все, таємна частина. Про це було і сигнал з Кремля, що навряд чи там буде показано нам всім, як це ми але будемо. Але в цьому небезпека. Порошенко грає дуже... в ці таємні частини, які потім виявлялися надзвичайно небезпечними. Я сподіваюся на темного лицаря і Джокера, що вони цю таємну все-таки що вони бурять поряд з Зеленським. Та, тобто з ким Зеленський скрін... прийде на переговори? Да, з темним рицарем і з Джокером? Да, вони скрін покажуть, і ми побачимо, що там насправді за такою. Знають інформацію, що буде. Добре, давайте. Я їм рекламу зробив. Ми мали заяв з двох боків, зокрема з боку Кремля, про те, що поки що не зрозуміло там, який порядок денний, напевно, граються в таку мовчанку і все інше. В зверненні також йшлося президента про сам нормандський формат. Давайте послухаємо, наскільки ця заява була змістовна. Зустріч в Нормандії була підтверджена на минулого тижня. 9 грудня відбудеться ця зустріч. Вона дуже важлива. Починаємо готуватися до цієї зустрічі. Чесно кажучи, готові, але треба ще трішки попрацювати. От сиди і думає тепер, що мав на увазі президент, трішечки попрацювати. Ну, знову ж, ми, в принципі, вже трохи про це говорили. Я серйозно, я дуже занепокоєним тим, як відбувається ця ситуація навколо нормандського формату. Бо перше, ну, давайте будемо реалістами. Для того, щоб відбулася зустріч, ми вже пішли на ті поступки, які, можливо, треба було робити під час зустрічі. Тобто ми дуже слабкою позицією, на мою думку, їдемо, і в мене Україна, на зустріч нормандському. Тобто я... Ну, трохи маю від цього відношення, трохи розуміюся в силу так своєї освіти, що відбувається, то це або повний непрофесіоналізм, некомпетентність, або це робота в інтересах іншої держави. В іншому в мене пояснення просто ну, не може бути. І наскільки це системно, на мою думку, ця от відбувається некомпетентність, що вона наштовхує на іншу думку, на те, що це робиться спеціально, тобто це не просто так. І коли, знову ж, я вже говорив про це, Путін робить засідання Ради національної безпеки з Росії для того, щоб там обговорити. Я думаю, що там були до того дані певні завдання, скоріш за все, були вже якісь конкретні пропозиції, все як бути. Наша Рада національної безпеки перетворилася в якийсь там клуб по інтересам різних там якихось груп. І пам'ятаємо, навіть говорили, що це не буде засідання, це будуть якісь збори, чи що просто там ну, проводитися. А вони збиралися, речі, останні ні, перед? Ні, коли вони перші раз зібралися, вони ж тоді заявили, так? Як в свій час Кабмін, абсолютно правильно сказав пан Микола, каже, ми тепер будемо в закритому режимі працювати. Тобто всі ці речі, коли люди йшли до влади, казали, ми будемо інші, ми будемо публічні, прозорі, я зрозумів, що вони інші тільки в одному. Вони роблять, в принципі, все, що робили старі традиційні політики, не зовсім деякі речі, але вони роблять це не публічно, і ми можемо зараз додумувати і якось там допридумувати. Але якщо знову ж повернутися до цієї підготовки, що там трішки треба працювати, ну, з моєї точки зору, ми зробили велику помилку, я маю на увазі президент Зеленський, коли йому перший раз висунули ультиматум визнати формулу Штайнмайєра, офіційно треба було відмовитися від нормандського формату.
подати новий порядок денний, вирішення проблем. Я думаю, що це мали бути міжнародні ці адміністрація, миротворці, і треба рухатися було. Це був єдиний шанс, який з моєї точки зору ми могли використати і йти в напрямку, щоб зберегти і державний суверенітет, і інше. Зараз ми йдемо по напрямку здавання національних інтересів України. Був ще третій напрямок, ми мали сказати, окей, ми не можемо вернути ні військовим, ні дипломатично-політичним шляхом цю тимчасово окуповану територію, значить ми про неї на якийсь час забуваємо і займаємося іншою Україною, як свій час сказав Ататюрк, Кемаль Ататюрк, так, коли після Першої світової війни закінчилася, значить, імперія Османська, вона розпалася, він зробив, я вважаю, просто супер заявою Туреччина, чому потім стала такою країною, як стала. Він сказав, якщо ми зараз спробуємо повернути землі, які ми втратимо Туреччину. Тобто, я думаю, що от нам не вистачає насправді, ну, у нас просто немає політичної еліти, на мою думку, про це вже говорю останні там 10 років, у нас номенклатура колишня залишилася. Але зараз, якби, умовно кажучи, появився який лідер, ну, можна сказати, отамана, так, який би мав взяти на себе цю відповідь. У нас, на жаль, такого зараз нема, а в нинішній ситуації, коли є агресор, є Росія, яка, ну, ми ж, давайте будемо різними, вона не зацікавлена в тому, щоб Україна, як незалежна держава, існувала. Вони ж чому говорять, що ми єдиний народ? Дуже коротко. Вони вкрали нас все. Я це років десь, напевне, з 10 назад говорив французьким дипломатам, що подивіться, вони кажуть, о, в нас там в Парижі виставка, там, християнство, православ'я. Кажу, подивіться, де головні святині. І ви все, кажу, зрозумієте, звідки пішла історія, що таке. І вони нас не за яких умов не зможуть відпустити, бо це залежить від самого існування ідентичності Росії. Чому не кажуть, що ми єдиний народ? Який ми єдиний народ? І зараз, насправді, от сьогоднішня влада, вона все робить для того, щоб ця теза, що ми єдиний народ, що треба жити в якомусь незрозумілому світі, вона дійсно починає тут, в Україні, знову пропагуватися. І навіть останні ці скандальні події стосовно Держкіно, це ще один приклад. Вони не хочуть нічого, щоб нічого було українського. Ми, типу, ж єдиний народ. Ну, коли менеджер 95-го кварталу бере участь в конкурсі, вибуває, бо не може скласти тест англійською, то очевидно, що щось пішло не так. Я думаю, би українською не складно, то таке. Добре, пане Микола, якщо говорити про, в принципі, про всі процеси, що то ви згадували про меншість, яку влада не чує, але влада водночас просуває інший меседж, що цю меншість може використати Кремль, щоб були якісь заворушки і таке інше, якісь конфлікти і все інше. Як реагувати на такі заяви? Ну, те, що частина українських політиків навіть про європейського штибу можуть робити це за кремлівські гроші, це теж правда. І це теж треба визнавати, на превеликий жаль. Настільки неперебірливою можуть бути українські політики, що їм все рівно звідки брати гроші, на чиї інтереси грати. От. Але насправді, якщо говорити про свідому політичну меншість, то вона якраз таки сьогодні є тим котлом, в якому формуються рішення, тому що, на превеликий жаль, вони не формуються в РНБО, як вже було сказано, вони не формуються в Офісі Президента, вони або привозяться, або нав'язуються. От. І тут якраз таки кристалізація тих потрібних проукраїнських державних рішень немає. І сьогодні якраз таки громадянське суспільство, там різні політичні лідери, вони говорять про наступну річ, що потрібно створити альтернативні сценарії і нав'язувати їх президенту. Тому що дуже часто він може бути залежний а від пошуку політичного успіху, легкого політичного успіху, б від волі інших країн. І якраз таки формула Штайнмайєра, це ж був пошук швидкого політичного рішення. Так. Це був пошук, а давайте зразу вирішимо. Я більш ніж певний, що Путін в його переговорах, телефонних розмовах, він обіцяв, що все, підписуємо і одразу все буде, а потім почав затягувати. Стратегія Кремля дуже часто – це втягування в своє болото. Втягування, пам'ятаєте, дивіться, ну ми ж однакові. Ну все, типу, що ви намагаєте робити різницю між начебто проєвропейською Україною і візантійською Росією? Ми однакові. Ми в одному болоті сидимо. Ну, от, тому для України дуже важливо якраз таки готувати якісні рішення. От, і ті ж самі питання щодо деокупації території чи проведення виборів одразу. Це ж питання рішення, це питання бачення, тому що якість кардинально різна. Візьміть постфашистську Німеччину, де вибори на східній частині провели одразу, і там тотальна монобільшість, так? І західну частину, де витримали там, по-моєму, порядка 5 років, і де вже була демократія, де вже була конкуренція партій, і ми потім бачимо результат. Пройшли роки, і західна Німеччина викупала східну Німеччину. От, тому якраз таки тут проблема в тому, що не можна вестись на ті сценарії, які нав'язані, і тут не можна говорити, що нам треба трішки підготуватися.
Нам принципово треба їхати готовими, а не трішки готуватися. І в цьому є велика проблема, тому що поверхневе, шапочне ось це розуміння політики призводить до примітивних рішень. Дуже часто слабких рішень, рішень лузерських, які призводять до втрати суверенітету. Ми з 91-го року завжди все втрачаємо. У нас тренд спадаючий у всьому. Від економіки, до демографії, до там, потуг наших, в тому числі політичних. І якраз таки незалежність вона втрачається. Окупація однієї частини території, окупація другої частини території. За рахунок цього ми починаємо втрачати взагалі національно. От, я думаю, що тут якраз таки для президента буде виклик. От якщо ці рішення будуть не на користь України, або як мінімум вони не збережуть той статус-кво, який є сьогодні, а дозволять Путіну далі піти дипломатично в атаку, для Зеленського це буде виклик і питання уже навіть не відставки там уряду чи Верховної Ради, це буде питання збереження його як президента на посаді. Я би тут єдине, що додав, дуже швидко, стосовно того, що ми тренд спадає, так ми ж для них Україна в гаражі, Apple в гаражі, розумієте? Вони це так сприймають, коли заявляють. Тобто ця команда навіть не розуміє події, які відбуваються у світі загалом. Тобто зараз країни, вони закриваються. Вони знову вертаються до націоналізму в хорошому сенсі цього слова. Бо націоналізм чому зробили негативним за змістом. Насправді це не так. А вони говорять знову про якісь там, я не знаю, космополіти, ми хочемо там жити. Зараз зовсім інший тренд у світі. Да, протекціонізм. Зовсім інший. Вони живуть десятирічними, скажімо там, якимись уявленнями. Запізнілими. В світі живуть. І ми тому і не будемо ніколи йти вверх, якщо ми будемо відставати. І просто ці люди, вони не тільки некомпетентні, ми кажуть, що вони навіть не освічені, тобто в якомусь загальному. Ти можеш бути некомпетентним в управлінні державою, але ти якийсь освічена людина, ти щось читаєш, ти хоч розумієш. Навіть тут я бачу, в них в команді таких людей нема. Або ці люди мовчать, бо вони не можуть сказати, може їх не слухають. Можливо, вони є, бо насправді в партії «Слуга народу» в Верховній Раді є, з моєї точки зору, є хороші люди, просто їх дуже-дуже небагато. І, напевне, вони не можуть впливати на якісь прийняття рішень, розуміння, що взагалі в світі відбувається. І нормандський формат – це якраз ці десятирічні такі речі. Проблема ще в сприйнятті порад. Тобто, якщо порада не яскрава і вона не знята на камеру, вона не сприймається. Ну, політика що... це ж не шоу, так, це навіть не бізнес. В цьому проблема, що сприймається виключно медійні рішення, шоу-рішення, балетні рішення. А тут якраз таки, коли ми говоримо про державу, про інтеграцію території, коли ми говоримо про посилення країни, то це якраз таки дуже часто складні рішення. І Зеленський не на те витрачав свій рейтинг, тобто який вже почав спадати. Тобто цей час був суперможливість витратити їх на країну. Не на ті рішення, які хочуть, а на ті рішення, які треба. А він витрачав їх більше на шоу, на непотрібні призначення. Але Микола, мені не зрозуміло. Він ж зробив заяву, я йду на один термін. Чого ти тоді переживаєш за рейтинг? Рейтинг взагалі не мав би не хвилювати. Да, навіть якщо цей термін буде короткий. Ти мав тоді сказати, я один перший рік я роблю, це другий рік я роблю, це ти, і п'ятий рік, і мені всі він ж хоче, щоб йому реально могли би і поплескати, і сказати, це було супер. Це мислення актора. Друзі, буквально по хвилинці залишилося. Інше важливе питання, чи не здається вам, що Україна поступово відмовляється від якихось певних претензій до Російської Федерації? Пояснюю, чому така теза є. Президент взагалі забуває якось згадати. Та ні, туалети попросив назад. Ну, хіба це ми відмовляємося від претензій? Забуває згадувати про те, що Росія агресор. В своїх зверненнях він цього не каже. Бачимо, що Лана Зеркаль з Міністерства закордонних справ іде. Та натхненниця, яка просувала позови України проти Росії. Зараз вона каже, що якось про ці позови забувають потрошки, принаймні натякають. Я зрозумів, дуже швидко. Ми можемо знову говорити про некомпетентність людей, бо для того, щоб зустрітися, ще раз кажу, для того, щоб зустрітися, не треба йти на поступки до зустрічі. Це абсолютно ненормально. І то, що ви зараз говорите, в мене таке враження, що вони бояться щось сказати, щоб зустріч відбулася і можна було щось говорити. От коли відбудеться зустріч, вони тоді зрозуміють, що їх взули по-повному, зробили їх тоді по-повному, але вони в цьому не признаються. Я думаю, що в чому вся і проблема. Я зовсім з вами згоден. Вже зникло висловлення, що Росія – це агресор, що Росія розв'язала війну. Тобто навіть в Росії вже про це говорять. Дивіться, Зеленський, ніхто нічого про нас поганого не говорить. І це, знову ж, або в силу того, що люди не розуміють, або це роблять спеціально. Я думаю, Зеленський шукає цей мир, він для нього дуже важливий. Мені здається, що в нього є
більш ніж тверде переконання, що він розуміє росіян і знає, от як їх переконати. І він дуже сильно переоцінює свою зустріч з Путіним. І він думає, що от на ній він зможе його так зачарувати, що якраз таки зможе здобути якесь певне рішення. Я думаю, це чисто людське в ньому, десь воно нав'язане веденням бізнесу в Росії, там кооперацією в шоу-бізнесі. Ну от єдине, що політика зовсім різна. Ні, я просто маю зрозуміти, це тільки до 9 грудня чи й далі воно продовжується. Він втягнутий в це болото. Тобто, якщо він не говорив півроку про те, що Росія агресор, і тут 10 грудня починає говорити, що вони на нашій території, не виглядатиме як мінімум трошки дивно. Тому що заяви, які він робив, вони ну насправді пацифістські. Але будучи в пащі тигра, говорити, що типу ми партнери і ми нормально ведемо діалог, ну трошки дивно виглядає. І воно як мінімум програшно для самої України, тому що наша сила це створення зовнішньої коаліції, яка говорить, що Україна права в своїх претензіях. Російські танки на нашій території, вони окупували наш Крим, наш Донбас, нашу Луганщину. А якщо про це не говорити, не артикулювати, світу все рівно на наші проблеми. Звичайно. Це наші проблеми. І ним якраз таки потрібні російські ринки, їм потрібна російська корупція, їм потрібна російські інвестиції. Тобто це нормально для них. І якщо позбутися нашого тягаря, вони житимуть тільки краще. Тому нав'язувати світу, що Росія порушила не українські закони, а світові правила післявоєнні, вони ставлять під сумнів взагалі існування тих кордонів, які є у всіх країнах, а не тільки в Україні. І це треба розуміти. Тому для Зеленського важливо їхати на цю зустріч, розуміти, власне, конструкції, які вже були, а не намагатися ними торганути, що називається, вибачте на сленгу, тільки для того, щоб здобути швидке політичне рішення. Він же втратив цей момент, я про це говорив декілька років тому назад, коли, пам'ятаєте, нас було модно, давайте новий формат, чи Будапештський, чи інший, я пояснюю людям. Формат, він будується під вирішення конкретної проблеми. От абсолютно правильно, і тоді я це казав. Дайте, бо національні інтереси інших країн, якщо, дай Боже, щоб не співпадали з нашими, або хоча б не мішали, тоді вони будуть займатися Україною. І абсолютно до одного місця наші інтереси, в першу чергу, кожна країна свої. Дайте зрозуміти, от, умовно кажучи, щоб G20 да, зрозуміли, крім Росії, що от, існування Росії в такому вигляді – це загроза для них усіх. І тоді буде в нас формат 19 країн проти одної Росії в G20. Оце я говорив ще 2-3 роки назад. Тут такий порядок треба дати. І тоді вони будуть, ми будемо говорити, от вони нашими інтересами нехтують. Правильно? Бо в першу чергу там цей Північний потік 2, інвестиції Франції, так, ну, Великобританія навіть і там серйозний інвестор у Росії. Дякую вам дуже, Віталій Бала і Микола Давидюк. У нас був гостя. Дякую. Спасибі вам за бесіду об 11:00. Буде час новин, після того інформаційний день повернеться з новими розмовами і цікавими новинами.